Приветствуем вас на канале Раиса Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра! Сегодня у нас агрогороскоп обрезки сада зеленых операций в декабре 2024 года. Напоминаю, обрезку проводим по гороскопу и обязательно в солнечный день. Постарайтесь там, где обрезали, особенно если толстые ветви, замазка или лучше всего масляная краска. Краска – это супер, работает, закрывает все раны. Поэтому мы в летний период делаем все зеленые операции, обрезки. Но тот, кто делает зимой, вот хорошие периоды. Смотрите, 1, 2, 3, 4 декабря можно обрезать садовые растения, любые, и зеленые операции на любых растениях. Затем начинается период у нас растущей луны, конец первой фазы, вторая фаза и полнолуние. Ну и закончилась полнолуние, и далее знак стихии воды, рак, поэтому нельзя в этот период обрезать. Хорошее время на убывающей луне во льве для обрезки 18-19, два дня прекрасные. Затем дева, когда мы не обрезаем, только нарезаем черенки, и это как исключение из правил. Следующий период очень хороший для обрезки, убывающая луна, третья, четвертая фаза. 23-24, здесь два дня только в весах. Затем работают энергии стихии воды, скорпиона, поэтому 25, 26, 27 никаких обрезок не проводим. И завершается месяц большим таким хорошим периодом для обрезки сада, зеленых операций. Это четвертая фаза перед новолунием. Само новолуние – прекрасный период для обрезки садовых растений и для зеленых операций на любых растениях. Вот он у нас весь гороскоп, агрогороскоп обрезки сада и зеленых операций на декабрь 2024 года. Желаем вам успехов в этой важной работе. А мы с вами встретимся уже в следующем новом видео на нашем канале. Пока-пока. Наше вітання, шановні підписники та глядачі. Сьогодні у нас аграрний гороскоп обрізки саду та зелених операцій в грудні 24-го року. Час київський. Починається місяць з гарного періоду обрізки, але буквально декілька таких парад перед тим, як ми будемо розглядати з вами весь аграрний гороскоп. Окрім гороскопу, це найкращих сприятливих днів для обрізки саду та зелених операцій, ще важливо, щоб була гарна погода, тобто сонячні, сухі дні. І обов'язково обробіть рани. Це можна зробити або ж є такі замазки, або ж масляна фарба. Що ще можна? Можна, якщо є старий лак, дівчата знають, що це таке. Теж там, де ви зріжете і буде велика рана, будь ласка, заробіть цю рану. Тому що в зимній час, в зимовий час, часто тумани, волога висока вологість повітря. І тому можуть попадати в ці рани різні інфекції, спори грибкових захворювань, тому, будь ласка, треба захистити. Тому ми всі обрізки майже робимо влітку, тому що влітку зразу вже сонечко, всі віруси і всі грибки вбиває і дуже швидко загоюються рани. Але ж, якщо ви залишили цю роботу для грудня і далі наступні місяці, давайте розглянемо ці найкращі періоди. Отож, починається місяць 4 дні, це у нас народження молодика, гарний час і знак стрілець 1-го, 2-го, козерозі 3-го, 4-го, гарний час, 4 дні для обрізок. Далі йде перша фаза, перехід у другу фазу і далі вже в нас повня буде 15-го. Після повні у нас буде знак стихії води, рак 17-го завершується. І все, це не можна обрізку проводити. Тільки вже в леві 18-19 переспадаючому місяці можна провести і обрізку саду, і зелені операції на будь-яких рослинах. У багатьох в кімнатах дуже багато зелених друзів росте, і ви проводите операції. Отож, це гарний час для них. Потім у нас перерва діва. Діва тільки для призначена для того, щоб нарізати живці і укорінювати. Це виключення з правил. Дуже погано почувають себе рослини, інфікуються саме під час обрізки в діві. Далі у нас період буде гарний, це у нас два дні, 23-24 в терезах можна обрізати і сад, і зелені операції на будь-яких рослинах. І знову перерва, тому що знак стихії води, не можна обрізати
в садові рослини і не можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Завершується місяць гарним періодом, 4 у нас будуть дні, знову ж таки стрілець і козоріг, як і починається місяць, так і завершується гарним часом для обрізки саду та для зелених операцій. Давайте ми зараз весь аграрний гороскоп на екран виведемо. І ви бачите, зеленим кольором це гарний час для обрізок та зелених операцій, червоний колір – не можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. Що ж, на цьому завершуємо наше відео. Будьте всі здорові, здорові вашим рослинам. Тепла та затишку у ваших оселях. А ми зараз просто вам вже бажаємо ще й щастя, і здоров'я. І завершуємо це відео. На все добре!